Моє вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Діалоги». Говорити ми сьогодні будемо про насправді важливі речі, про прибирання. Як це не банально звучить, але чисто там, де не смітять. І, звичайно, що чисто там, де прибирають. Про це і розкажуть наші сьогоднішні гості, дівчата-волонтерки. Представляю вам їх. Це Дарина Скиба та Світлана Самолюк. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, пані Дарино, про акцію «Побачив, прибери». Що це означає? Ви в таких футболках тематичних до нас прийшли. Та, доброго дня, раді вас вітати. Наша акція «Побачив, прибери» відбувається в рамках Всесвітнього дня прибирання, який відбувається кожного року, і насправді це одна з найпотужніших екологічних акцій в нашій країні. Цього року ми все ж таки вирішили, що ми продовжуємо працювати в напрямку екологічності і виховання взагалі такої соціальної свідомості, як ви вже сказали попереду, що чисто там, де не смітять, і це насправді правда, тому ми хочемо донести цю просту ідею до кожної людини. І, власне, в рамках нашої акції відбувається поточні заходи, один з них – це «Побачив, прибери». Ми закликаємо кожного, якщо він бачить це сміття десь уздовж вулиці або річки, або взагалі в будь-якому місці України і світу, ми закликаємо людей бачити це сміття, звертати на нього увагу та підіймати його і доносити до належних місць. Пані Світлано, власне, про акцію тут, на місці, в Закарпатті, в Мукачеві, зокрема. Основна наша акція буде на центральній локації, то біля гіда ззаді, з боку гіда вздовж каналу. Там найбрудніше на даний момент ми знайшли територію. Далі акції будуть проводитися біля Замківського моста. Так, будуть акції проводитися вздовж річки набережної до монастиря, і там, де люди бачать, що брудно. І головний наш хештег, то «Побачив, прибери», там, де вони бачать, там і прибирають. Це буде відбуватися яким чином? Люди приходять зі своїми мішками для сміття, зі своїми рукавичками, все скидають, і куди потім ці відходи будуть вивозитися? Ми будемо сортувати і будуть вивозити. То сортувальна станція, вони приїдуть і заберуть. Тобто це піде на вторинну переробку, так? Так. Наскільки охочі люди реагують на подібні акції, пані Дарино? З власного досвіду можу сказати, що, звичайно, подібні екологічні акції, їх потрібно дуже багато, ну, якщо в лапках качати, прямо їх потрібно просувати по всім соціальним мережам. Взагалі кожному, кого ти бачиш, потрібно щось розповідати про цю акцію, щоб справді народ знав, пам'ятав про тебе, що ти взагалі такий є, let's do it, на Закарпатті він працює. Але я розумію, що якщо ти сам не гориш, якщо тебе всередині це аж ніяк не торкається, ти сам не бачиш цього сміття і тобі, ну, цілком байдуже взагалі, де ти живеш, то тому, ну, це буде важко. Але якщо в тебе є оце внутрішнє натхнення, такий мотиватор всередині, який тебе справді рухає вперед, і ти розумієш, ні, я не буду зупинятись. Навіть якщо потрібно буде вийти 10 разів поприбирати, гаразд, я поприбираю, але згодом я почну жити в тому місці, в тій країні, де справді люди не смітять, де справді ми забуваємо про сміття на вулиці, ми забуваємо про недопалки, які валяються майже на кожній зупинці. Тому, власне, ця ідея, взагалі, вона рухає, вона є центром і основною в нашому такому волонтерстві. Що є вашим особистим мотиватором? І вашим, що вами рухає, що заставляє прибирати, це не найкраща справа, очевидно. Ми зараз живемо в Карпатах, і зараз тут дуже брудно, тому що за кордон не всі їдуть. А в нас курортний район, курортне місто, і взагалі поєднано, у нас брудне середовище, а і екологія, розумієте, Карпати, це не поєднано. І наша мета – ввести в свідомість людей, що не смітити. І наша мета взагалі якось переробляти ті, збирати, сортувати, щоб люди зрозуміли, що це наша домівка. Ми в Карпатах, і нам так пощастило жити тут, в Карпатах, і щоб поменше смітили. Ви думаєте, ви достукаєтеся до людей таким чином? І з кількох жителів, громадян ви очікуєте на акції? На локації не більше 50 людей, тому що така вимога.
і багато локацій. Я надіюся, що багато фірм, багато людей підключиться, багато груп, багато ініціативних груп підключиться, що основні собі локації самі будуть робити, тому що багато ми ж не можемо охопити ціле Мукачево, ми не можемо все бачити, всі локації, всі забруднені території, особливо спальні райони. А люди бачать, люди там, особливо мамочки бачать, де з дітьми гуляють. І якщо б вони стали поприбирали і в соцмережах виставили, що от ми свідомі, ми хочемо поприбирати, і зробили хештег наш основний «Побачив, прибери», то ми будемо дуже в захваті і дуже пишатися будемо нашими містянами. Всесвітній день прибирання 19 вересня. Що це означає, Всесвітній день прибирання? І чи акція розповсюдиться на території області, скажімо, на територію України? Тому що бачу, що акція проходить за підтримки Міністерства освіти і науки України, молоді та спорту, інфраструктури, закордонних справ, одним словом, величезної кількості міністерств. Так, насправді акція вона є всесвітньою, і до неї долучається більше 180 країн світу. І це надзвичайно, коли ти розумієш обсяг, і це певне ще теж, бо ми волонтери, і ми часто буваємо на великих масових заходах, там на концертах, на фестивалях. І певно, що за період карантину десь всі ми по цьому скучимо. Ну нам не вистачає якоїсь там, не знаю, розваг, чогось такого масштабного, веселого. Але я розумію, що саме через цю акцію це одна з таких можливостей справді відчути себе причетним до чогось всесвітнього, масштабного, глобального. І саме тому ми закликаємо людей, навіть якщо вам важко або це не підходить вам за там графіком, розкладом прийти на центральну локацію міста, то ми закликаємо вас вийти, поприбирати в себе буквально в радіусі 100 метрів біля свого будинку. Я, повірте, я більш ніж впевнена, що ви знайдете 120-літровий кульок сміття різного абсолютно за напрямками, але ви зможете його зібрати і донести до сміттєвого баку хоча б так. І це вже велика справа, тому що ми хоча б не будемо цим дихати ось тут, прямо в нас в місті, не буде це все валятись у нас під ногами. Знаєте, хочеться вірити, що принаймні хоча б фото в соцмережах стануть таким мотиватором трошки, так? Тому що заради лайків, можливо, люди і долучаться до акції. Ми на то сподіваємося. Що ви скажете закарпатцям, мукачівцям, чому це важливо, чому важливо прибирати за собою, очевидно, не тільки 19 вересня, а, напевно, робити це частіше? Друзі, звичайно, ми, наша акція і наш взагалі рух Let's Do It Ukraine, він не зупиняється на одному дні, на 19 вересня. Це є просто центральною подією, і так співпало, що вона зараз, в 20-му році, відбувається під час карантину. Але ж наша діяльність не зупиняється на цьому, ми будемо діяти надалі, ми будемо робити наступні кроки. Ми дуже сподіваємося, що після акції в нас вийде залучати школи і, власне, зі шкіл починати ось цю екосвідому громаду будувати, тому що насправді це важливо. Я щиро вірю, що в нас вийде вибудувати через школу, через шкільну освіту, запустити ось такий, власне, рух, щоб діти, вони вміли і не вміли сортувати, і несли це собі додому, несли це і розповідали це своїм батькам. Тому що я знаю, що людям, ну, будемо чесні, 30+, важче, набагато важче сприймати якісь нові зміни, нові якісь там стиль життя, ще щось. І тому ми віримо, що якщо ми почнемо з дітей, почнемо зі шкільного віку, то, власне, з цього буде якийсь результат надалі. Якщо це обмежиться одним днем, коли буде наступна акція, тому що ми всі розуміємо, осінь, велике прибирання всюди, в кожного, але ну хочеться, щоб припинилася так ця масова поведінка, коли всі смітять, кому де заманеться, коли немає куди викинути, коли немає сміттєсортувальних станцій, заводів, ліній у нас. Тобто це від маленьких кроків починаємо великі речі робити. Чи яке бачення у вас? Так, є така промова, та що один в полі не воїн. І ми теж, в принципі, цього дотримуємось, і ми розуміємо, що якщо нам вийде об'єднати громаду, не просто локально десь там, якась там купка людей в 50 осіб, а насправді, якщо вийде зробити ось цей потужний рух,
І тоді вже просто ну, не зможе нам влада сказати ні, не зможе нам громадськість інша сказати ні. Це буде просто рушієм справді змін, хоча це і така відома теж фраза, але ну, справді я думаю, що якщо ми об'єднаємось, якщо я розумію, що певно, що це не буде цього року, певно, що цього року ми зробимо акцію як існуючу, ми розкажемо десь, ми розкажемо, що вона є, що ми будемо далі працювати, але я вірю, що настане той день, коли ми зможемо сказати і показати гарний, якісний результат нашої діяльності не за один рік, а за певний проміжок часу, але це буде настільки якісно, що нашим дітям вже не потрібно буде виходити на прибирання. Пані Світлано, що означає волонтерство ось у такій сфері? Закликання людей до свідомості, щоб вони зрозуміли, що ми залишаємо нашу планету нашим дітям, і щоб вони навчали своїх дітей, не тільки діти в школі, а є і дошкільний вік. І щоб мамочки, якщо вони вийдуть своїми дітьми і будуть спонукати їх «не мусор, не викидуй». Я свою дитину вчу із маличку, і він мені возмущається, що ті викидують мусор не в мусорний бак, а бак напівпорожній, а вони вмімо кидають. Оце наше майбутнє, оце такий просвіт в кінці тунеля цього забрудненого середовища. Тобто, в першу чергу, будете впливати на свідомість малих, дорослих і всіх інших. З чим звернутися до мукачівців на сам кінець? Запросіть їх все-таки долучитися до акції, адже це насправді так, важливо. Приходіть, ми вас чекаємо, ми вас надихаємо, ви нас надихаєте робити наші Карпати, наші дорогоцінні, найкращі Карпати у світі, чистими, екологічними, щоб наші діти нами і нашими Карпатами пишалися, так як ми зараз пишаємося ним. Дякую вам. Дякую вам. Нагадаю, варто все-таки долучитися до благодійних, до доброчинних акцій і подумати про той дім, в якому ми живемо. Тримайтеся, нехай все буде добре.